Молодий фруктовий сад з'явився на території Бродівського районного військкомату. Тепер, проводжаючи військовослужбовців на дембель, їм пропоную долучитись до акції «Посади дерево». Скільки дерев уже посадили звільнені з війська хлопці, дізнавались наші кореспонденти. Замурованим парканом Бродівського об'єднаного райвійськомату кипить робота. Майже увесь особовий склад комісаріату займається невластивою на перший погляд роботою – садить дерева. Допомагають працівникам військомату демобілізовані військовослужбовці, які так і називають цю весняну акцію «дембельським акордом». Ну, стало гарною традицією в армії проводжати на демобілізацію військовослужбовців так називаємим дембельським акордом. Цього року ми всім спільно, солдати, сержанти, офіцери, вирішили прикрасити трошки територію Бродівського військомату. Тут росли старі дерева, які вже були хворі, вражені хворобами, пошкоджували будівлю. Ми з дозволу міської ради зрізали ці дерева і натомість садимо новий садок. І от кожен військовослужбовець, який йде на демобілізацію з Бродівського військомату, після себе залишає якусь згадку. В даному випадку якесь плодове гарне дерево, яке буде приносити і естетичну красу, ну і військовослужбовці потім можуть споживати плоди. Щоб звільнити місце для молодого саду, довелося зрізати старі, деякі вже підгнилі дерева, як переконує Сергій Швайка, еколог за освітою. Ну дивіться, береза. Ми, якщо подивитися на зріз, то видно, що всередині він коричневий. Це вже була серцевинна гниль. Це дерево вже віджило свій вік, скажімо так, воно досягло вікової межі. Крім того, воно затіняло повністю своїми широкими гілками вікна і будівлю. Ви можете бачити, де було сонце світліше, вигоріла будівля, зверху темніше. Там і грибок, і крім того, було дуже темно в приміщеннях службових, там без світла навіть в день не можна було працювати. Тут росли ще дві ялини, вони також почали вже всихати, їхні вершки були сухі. Тобто все одно рік з кожним роком була би небезпека того, що вони би впали. Ми, звичайно, діяли в межах чинного законодавства, звернулися в міську раду за дозволом, приїхала комісія, визначила, дала дозвіл, він у нас є, ордер на знесення насаджень, і після того ми почали зрізати. Під час садіння військові діють, як завжди, за інструкцією. В лунку додають перегній, поливають водою. У нас буквально завтрашнього дня звільняються один солдат і один сержант. От вони сьогодні принесли самі два фруктових дерева. Інші дерева нам допомогли люди, підприємці. Хочемо також подякувати директору «Щедрого урожаю» Гулі Гроцькому за допомогу, за те, що він дав гарні саджанці і навчив нас, як правильно посадити. І от якраз ви бачите, як військовослужбовці і державні службовці займаються посадкою саду. Тут, ну, в основному ми вирішили посадити тільки фруктові дерева. Минуть роки, поки з-за паркану піднімуться яблуні, груші, абрикоси та інші плодові дерева. Дасть Бог, втихне війна на Донбасі, а фруктовий сад біля військомату нагадуватиме, яким акордом закінчували мобілізовані звільнення з лав війська у 2016 році.